На базі Полтавського національного технічного університету відбулося розширене засідання територіального відділення Академії будівництва України. Не випадково, бо база підготовки будівельників у Полтавському виші має давні корені та високий рівень. Зокрема, інженерів-будівельників у Полтаві готують з 1930 року. Ми маємо потужний викладацький колектив, доктори і професори достатньої кількості. Ми готуємо кадри всіх рівнів, від бакалаврів до магістрів, кандидатів і докторів наук. Залюбки долучаються до конференції нинішні керівники профільних обласних управлінь. Це дуже гарний крок для популяризації як міста, як вуза в цілому по країні, так і самої технічної направленості. Основна задача зараз – це те популяризувати як спеціальності, так і збільшити економічну привабливість роботи, для того, щоб не залишались тут, а не від'їздили до Польщі чи інших країн. Випускники вишу, які десятиліттями розбудовують цілі міста, говорять про необхідність співпраці навчального закладу та будівельних підприємств. Все передове, яке було започатковано в технічному університеті, практично все було внедрялося у нас на производство. Така взаємосвязь производства із технічним університетом – це тільки плюс. Це тільки те, що потрібно і молодим спеціалістам, які приходять на роботу, і те, що нам потрібно на производстві. Останні 10 років активно співпрацюють з технічним університетом і в компанії «Термостіл». Серед наших інженерів достатньо багато випускників Полтавського технічного університету. Ми сьогодні збираємося підписати договір о більш глибокій інтеграції між технічним університетом і нашим підприємством. Хочемо пропонувати спільні програми підготовки спеціалістів, проходження практики на нашому підприємстві. Така угода під час засідання академії була підписана. Крім того, відбулася й інша знакова подія. Це вибори голови територіального відділення академії. На цю посаду пропонується від імені академії ректор цього університету. І ми плекаємо надію, що Володимир Олександрович буде, як і все він це робить, дуже поважно, з великою віддачею своїй роботі і працювати в академії. Очільника Полтавського національного технічного університету Володимира Онищенка таки обрали головою територіального відділення Академії будівництва України. Він у свою чергу розповів, що у вузі з оптимізмом дивляться у майбутнє, на прикладі фундаментального для вишу будівельного факультету. Формула успіху в нашій діяльності полягає у тому, що освіта, наука, влада і бізнес повинні працювати спільно в унісон, і це буде забезпечувати високоякісну підготовку фахівців для, в тому числі, будівельної галузі. Це така концепція подальшого розвитку нашого Полтавського національного технічного університету, яку ми вбачаємо в співпраці з реальним сектором економіки